своєю впевненістю. Я їй понравився, тому що я хороший. Олексій одразу підкорить Юлі на серце. Одразу розтеряла всі мислі, стою, смотрю, не знаю, що сказати. Та невже його відверті питання? Можна предположити, що ти не дівчинка. Змусять наречену обсуждати такі теми для мене неприємлімо. Покинути тата на першому ж побаченні. Наречене для тата у вівторок о 19:00. Прем'єра сезону.